П'ятниця, 11 вересня. В прямому ефірі вас вітає інформаційна служба телеканалу «Миколаїв», в студії Павло Москальов. Добрий вечір. Протягом наступних 26 хвилин будемо підбувати підсумок доби, що минає, і про головне насамперед стисло. Нарешті вдома на станції «Ясна зоря» зустріли бійців 28-ї окремої механізованої бригади. У Миколаївській обласній лікарні відкрито оновлений центр реанімації та інтенсивної терапії. Апаратура вищого класу, яка забезпечує нормальну інтенсивну терапію, нормальну реанімацію, нормальне підтримання вентиляції легких і роботи серця. Надіємося, що в майбутньому може бути обновлятися вона буде, тому що технології реанімаційні розвиваються дуже швидко. Благодаря їм, звісно, улучшиться результативність. Миколаївці взимку не замерзнуть. Регіон готовий до опалювального періоду. Основний акцент засідання колегії обласної державної адміністрації. Прошу донести всем жителям области, мы не замерзнем в этом году, как и не замерзли в прошлом. И развейте мифы о понижении температурных режимов, которые ловко манипулируют некоторые политические силы перед местными выборами. Від учора дитячо-юнацька спортивна школа номер 5 Корабельного району Миколаєва приймає своїх вихованців після реконструкції. Программа, которая реализуется по строительству, капитальному ремонту, реконструкции спортивных сооружений, спортивных комплексов, маленьких мини-стадионов во дворах, ну, естественно, наших детско-юношеских спортивных школ в действии. Ну, а тепер про це та інше більше. Нарешті вдома бійці 28-ї окремої механізованої бригади повернулися з зони АТО. Під гасла «Слава Україні! Героям слава!» ввечері 9 вересня зустріли бійців 28-ї окремої механізованої бригади на станції «Ясна зоря», що у селища Ольшанське Миколаївського району. Близько 500 солдатів, які були призвані в ході третьої хвилі мобілізації, повернулися додому після 11 місяців служби у зоні проведення антитерористичної операції. Зі сльозами на очах та радістю у серці їх зустрічали рідні й близькі люди – матері, батьки, дружини та діти, волонтери та усі небайдужі миколаївці. Я хочу сказати, що цікаво наблюдати, як твій син становиться із художника, становиться настоящим воїном. Він по спеціальності художник. Когда добровольцем пошел в армию, стал минометчиком, обучился на санинструктора, плюс еще стал санинструктором, оказывал помощь бойцам раненым. И, разумеется, я горжусь. Будем надеяться, что это все закончится скоро. И не нужно уже, не будет нужды в них. И художники будут рисовать, строители строить. Ну, я жду мужа. Он у меня в пехоте служит. Командир в его машине. Как зовут? Анатолий. Анатолий Семеська. Порядок. Семеська. И, ну, я его, ну, правда, в том выпуске не забыл. Вот последний раз я провожала, не так говорить. В конце сентября они уходили в Донецк. Вообще, так это ты. 26 сентября они ушли в Донецк, и вот с того момента они в Донецке. Вот только сейчас они приезжают на ротацию. Это у них первая ротация за весь год. Державна символіка – кульки у національних кольорах та рідні, щасливі обличчя. Це перші, що побачили герої, виходячи із потягу. Також зустрічаючи, підготували для них солодкі частування, напої та міцні обійми. Наші офіцери та наші солдати, вітаю вас з поверненням. 25 сентября 2014 года мы здесь грузились. Немного в другом составе, конечно, да? Тот, кто грузил вас, сейчас встречает. Очень приятно. Хочу поблагодарить вас за это. Після шикування і спілкування з рідними хлопці почали розвантажувати військову техніку. Далі вони поїдуть на полігон «Широкий лан» і вже після цього роз'їдуться по домівках. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаївській обласній лікарні відкрито оновлений центр реанімації та інтенсивної терапії. Подробиці далі у випуску. Центр реабілітації та інтенсивної терапії було перенесено у приміщення з капітальним ремонтом. Для цього було залучено 2 мільйони 44 тисячі гривень з обласного бюджету. Апаратура вищого класу, яка забезпечує нормальну інтенсивну терапію, нормальну реанімацію, нормальне підтримання вентиляції легких і роботи серця.
Надеемся, что в будущем может быть и обновляться она будет, потому что технологии реанимационные развиваются очень быстро. Благодаря им, конечно, улучшится результативность. Відділення оснащено вдосконаленою системою вентиляції, оновлена електрика, повітрепровід. Окрім цього, центр обладнаний сестринськими постами, які матимуть можливість цілодобово спостерігати за пацієнтами. Відділення є пости сестринські, які дозволяють дуже швидко реагировать медсестре на любые изменения в состоянии больного. Помимо монитора есть прямая связь с больным, который может просигнализировать о своем состоянии. У відділенні передбачено дві одномісні палати для тяжкохворих, де планується встановити барокамеру. Усього у відділенні може перебувати 10 пацієнтів, а при необхідності – до 16 осіб одночасно. Вам еще раз большое спасибо. Надеемся на то, что в следующем году мы сможем сделать еще ремонты не только в областной клинике, но и в других наших клиниках Николаевской области. Поэтому все зависит от нас и от вас. Спасибо. Відтепер медична допомога пацієнтам надаватиметься на більш високому рівні і у більш комфортних для пацієнтів та медиків умовах. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Соціально-економічний розвиток, підготовка до опалювального сезону, субсидії, соціальний захист військовослужбовців і членів їх родин. Основні питання порядку денного колегії обласної державної адміністрації, засідання якої відбулось сьогодні. Насамперед, голова обласної державної адміністрації Вадим Мєріков акцентує увагу присутніх, що запровадження системи електронних закупівель дозволило ефективно використовувати бюджетні кошти, позбавитись корупційної складової і зробити торги конкурентно спроможними. На сегодня 3 департамента, 5 управлений облгосадминистрации зарегистрировались на платформах для проведения электронных торгов. Из них 25 медицинских учреждений и организаций, 13 организаций сферы образования, 9 спортивных школ и организаций, 12 районов области уже приняли участие в процедуре электронных торгов. До кінця місяця в нашому регіоні зафіксують суттєву економію державних фінансових ресурсів. Завдяки децентралізації надходження податків і зборів до місцевих бюджетів області тільки за 8 місяців року склали 120%. 1 мільярд 586 мільйонів 400 тисяч гривень. Дополнительні поступлення составили 265 мільйонів 700 тисяч гривень. Прийняття бюджету 2015 року скептично оценивался многими политиканами. Но сегодня мы видим, что громады способны быть самодостаточными. Вдумайтесь, областной бюджет развития в этом году 116 миллионов гривен. Крім цього, із державного бюджету на розвиток Миколаївщини додатково виділено іще 98 мільйонів. Щодо промислового виробництва, в липні зафіксовано його приріст у порівнянні з червнем. Підвищення склало понад 3%. Літо 2015-го знаменовано ще одним досягненням. Аграрії області зібрали 2 мільйони 475 тисяч тонн ранніх зернових і зернобобових культур. Позитивним сальдо характеризується і торгівля Миколаївської області. Удільний вес Миколаївщини в общегосударственном экспорте товаров и услуг составляет 3,4%. Миколаївщина займає 8-е місце серед регіонів України. Активно триває підготовка до опалювального періоду. Станом на 1 вересня до пуску тепла вже готові 91% закладів, 98% садочків, 97% шкіл та 82% житлового сектору. Прошу донести всім жителям області. Мы не замерзнем в этом году, как и не замерзли в прошлом. И развейте мифы о понижении температурных режимов, которые ловко манипулируют некоторые политические силы перед местными выборами. Информируйте население о программах по энергосбережению и энергоэффективности. Уверен, что в местных бюджетах найдутся средства для реализации таких программ совместно з Ощадбанком. Павло Москальов, Артем Белібов, Антон Небіс, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. З кожним роком виконувати завдання із приватизації державного майна стає все складніше. Про це заявили керівники регіонального відділення Фонду держмайна України по Миколаївській області під час традиційної прес-конференції. Виконуючий обов'язки начальника регіонального відділення Олег Сокол повідомив журналістам, що негативна тенденція спостерігається протягом вже кількох років. Шукати покупців на об'єкти державної власності стає дедалі складніше.
Мало того, что найти сложный объект, естественно, передают нам не лучшие объекты на приватизацию. Как-то министерство еще свое отношение к этому вопросу не поменяли и стараются удержать у себя как можно больше объектов. И объекты, которые предлагаются, сложны в продаже. Если у нас каждый объект обычно выходил в пурьи, скажем так, больших и красивых аукціонах, то тепер такі мероприятия у нас все реже і реже. Незважаючи на це, з початку року у Миколаївській області вже приватизовано 30 об'єктів державної та комунальної власності. До відповідних місцевих бюджетів розвитку надійшло 4 мільйони 300 тисяч гривень. Ще кілька об'єктів приватизовані у серпні-вересні цього року, і кошти від їх продажу надійдуть до бюджету пізніше. Буквально на днях, 9 сентября, региональное отделение завершило работу по приватизации базы отдыха «Солнечная», которая находилась на балансе Николаевской ТЭЦ. Здесь объект продан за 1 644 500 гривен. В процессе торгов цена выросла в 2,5 раза. То есть прошел красивый аукцион 9 числа, и мы обеспечили, надеемся, в течение 30 дней на сумму денег поступит на счет регионального отделения. Станом на 31 серпня в управлінні регіонального відділення знаходилось 150 об'єктів державного майна. Серед них – 47 захисних споруд, зокрема бомбосховищ. У фонді держмайна відсутнє фінансування на утримання цих об'єктів у належному стані. Як правило, балансодержателі цих об'єктів на сьогоднішній день вже либо в стадії банкрутства, либо ліквідовані. Таким образом, региональным отделением постоянно проводится работа с целью передачи этих объектов в коммунальную собственность города. За это города, района, спільну власність. З січня по серпень цього року два таких об'єкти передані у комунальну власність згідно з рішеннями сесії Очаківської та Миколаївської міських рад. Олена Пономарьова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Після призначення Михаїла Саакашвілі головою Одеської обласної державної адміністрації до подій в цій області прикута увага всього українського суспільства. Деякі подробиці про реформування цього регіону журналісти з південних областей України змогли дізнатись під час прес-туру, організованого українським кризовим медіа-центром. Українські високопосадовці та й керівники поважних міжнародних структур стверджують, що цього року в країні відбуваються реальні реформи. Осередком таких змін на півдні заслужено вважається Одеська область. Ми отримали можливість познайомитися з їх досвідом проведення реформ. На жаль, попри обіцянки організаторів, поспілкуватися з мало не основним символом реформ Михаїлом Саакашвілі нам не вдалося. Але побачили і почули багато цікавого. Одеса – одне з міст, де вже діє патрульна поліція. Про встановлення нової служби нам розповіли київські поліцейські, котрі сьогодні допомагають у формуванні аналогічних структур в Південній Пальмірі. Вони констатують, що незважаючи на загалом позитивне ставлення одеситів до нових правоохоронців, саме пересічні громадяни є основним гальмом на шляху змін. Вони якби хочуть, щоб було все гарно, але вони самі не хочуть змінюватися. Дуже багато правопорушень, вони вже настільки ввійшли в повсякденний побут, що вони вже це не вважають порушенням. Тобто там паркування в неположеному місці, вони просто там можуть стати десь в другому ряду, там піти, закрити машини, піти. А при цьому стоїть громадський транспорт, наприклад, не може трамвай поїхати там чи тролейбус, чи взагалі ускладнений рух десь в центрі міста. Ти приїжджаєш, з ним проводиш ну, там, перший порах там, якусь там бесіду профілактичну, кажеш, це ж не можна. Так я вже 20 років тут стою. Запросили нас і до Одеського морського порту. Він реформується разом з усією галуззю. А замість керівника області ми поспілкувалися з двома його заступниками. У кожної свій напрямок роботи, але все крутиться навколо реформ, які часто полягають у банальному виконанні вже відомих правил та законів. У такій справі важливість вірного підбору кадрів складно переоцінити. Ми створюємо школу політичної освіти. Вона направлена на те, щоб ті люди, які стають чиновниками, які до того ніколи не були в державному секторі, змогли вижити і змінити цей сектор. Вони отримують шестимісячний супровід за підтримки, ну, зараз ми говоримо з International Republican Institute про фінансування, я не можу сказати, що це 100%, ми його отримуємо, але ми спілкуємося з деякими фондами, європейськими, американськими, щоб вони нам підтримали цю школу. Але це постійні зустрічі, з, наприклад, вже з досвідченими чиновниками, які можуть поділитися секретами успіху.
Але головною щоденною проблемою, яка здатна задушити найкращі наміри, є тотальна корупція. Вона була основним, якщо не єдиним стрижнем, котрий тримав вітчизняний інститут влади. Єдина можливість це побідити, це, з однієї сторони, прекратити корупцію, яка була організована внутрі системи, яка була організована самими представителями влади, була встроєна в цю систему, так називаємо пірамідальна корупція, коли все збиралось знизу вверх. Ну, з цією задачею в значительній степені ми справились, тому що всі люди, які працювали, вони практично всі вони сейчас находятся в процессе все департаменты, в процессе ликвидации. Те люди, которые захотят остаться из тех, кто работает или прийти, они должны пройти через новую процедуру. Більше подробиць про реформи по-одеськи, про те, чому російський економіст і політик вирішила взятися за вирішення проблем українського регіону, ми розповімо в програмі «Ракурс» у середу, 16 вересня, о 20:00. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 5 Корабельного району Миколаєва від учора приймає своїх вихованців після реконструкції. На урочистому відкритті побувала наша знімальна група. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 5 у Корабельному районі Миколаєва комплексна. Одночасно тут розвиваються волейбол, футбол, легка атлетика, аерокікбоксинг. Відвідують заклад понад 550 юних мешканців мікрорайону. Протягом 30 років зал не бачив ані капітального, ані поточного ремонту. И каждый год нам санстанция выписывала предписание о том, что у нас покрытие не должно быть такого покрытия в этом самом помещении. То есть заниматься нельзя было по санитарным нормам. Роботи із відновлення приміщення розпочались з 2014-го. За фінансової підтримки компанії «Русал» у школі відремонтували підлогу за унікальною наливною технологією. Сучасна монолітна поверхня безпечна і дозволяє проводити заняття з усіх видів спорту. Спільними зусиллями як обласної, так і міської влади здійснене комплексне відновлення стін, стелі, адміністративних приміщень та роздягалень. Программа, которая реализуется по строительству, капитальному ремонту, реконструкции спортивных сооружений, спортивных комплексов, маленьких мини-стадионов во дворах, ну, естественно, наших детско-юношеских спортивных школ в действии. И спасибо глиноземному заводу за тесное сотрудничество, потому что где-то около половины суммы – это сумма, которая по договору о социальном партнерстве с обладминистрацией и с нами была вложена глиноземным заводом. Самое главное – в здоровье и развитие детского спорта. Двоє спортсменів, вихованців відділення кікбоксингу, є членами збірної команди України, а ще четверо – кандидатами у збірну юнацьку команду. Юлія Кармалова – золотий призер Кубку світу серед юніорів, майстер спорту, бронзова призерка чемпіонату світу серед юніорів 2015-го. Те, що не жіночим спортом, кікбоксингом, дівчина займається 10 років поспіль. Перший раз я просто прийшла, посмотрела, потренувалась, мені подобалось. І от продовжую цим займатися, тому що дуже-дуже подобається. Это татами. Наши, мы его очень долго ждали, потому что площадка у нас была нестандартная, то есть мы не могли работать полноценно и таким образом готовиться на чемпионаты мира и Европы. Работаю я уже 11 лет. 11 лет, то есть на детской спортивной школе под руководством Николая Владимировича Бродовского. Я уверена, что на все 100%, однозначно. Потому что были случаи, когда изначально я пришла первый, помню, год, родители приходили, смотрели раздевалки. Да, вот такие говорили, нам не подходит, извините, условия, мы уходим в Водолей, либо еще в другую какую-то сферу деятельности. Оновлене приміщення дозволить заохотити до занять спортом ще більшу кількість юних жителів мікрорайону. Павло Москальов, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. І того ж вечора в Корабельному районі Миколаєва відбулося ще одне свято. Після реконструкції дітлашні презентували оновлений майданчик на подвір'ї за адресою Артема 2426. Чимала кількість жителів подвір'я Артема 2426 мешкають тут з кінця 70-х, початку 80-х. Вже не одне покоління встигло вирости, а грального майданчика свого не було. Молодим мамам доводилось долати неабияку відстань, аби дістатись до місцевого парку або розважальної території поблизу комплексу плавальних басейнів «Водолій». Звертатися до різних інстанцій члени ініціативної групи почали 2 роки тому. І лише коли заявка потрапила до програми «Миколаївський двір», омріяний майданчик з'явився. Безмежно радіють оновленому подвір'ю і батьки, і діти. Ви знаєте, дуже удобно.
потому что когда мало времени, чтобы не находить время, где можно пойти с ребенком до Водолея, до Дома культуры, можно всегда это удобно выйти и погулять во дворе. Также само очень удобно погулять вечером перед сном. Площадка очень удобная у нас, как вы видите, песочек, все, что нравится деткам, карусельки, качельки, попрыгунчик. Здесь сделан весь комплекс работы, о котором мы говорили много раз. И вы видите, дети как счастливы, как все удобно, как все уютно, как все безопасно. Звичайно, залишились невеличкі проблеми, з ними Юрій Гранатуров ознайомився особисто, але поступово все, що не робилося десятиліттями, команда міського очільника готова долати і доводити до обіцяного кінця. Павло Москальов, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Одні годують, інші вбивають. У Миколаєві знов скандал через безпритульних тварин. Сьогодні зранку жителі будинку номер 66 по вулиці Пушкінській виявили, що в їх дворі невідомі намагались отруїти місцевих собак. Мешканці багатоповерхівки переконані, це реакція на сюжет, який вийшов вчора на одному із центральних каналів. У сюжеті йшлося про 3-річного хлопчика, жителя будинку 66 по Пушкінській, на якого у дворі напала зграя псів та покусала. Місцеві кажуть, що саме вихід матеріалу в ефір спонукав батька покусаного хлопця до таких радикальних дій. На наше предприятие коммунальное, Центр защиты животных, поступил звонок о том, что на Пушкинске 66 отравленная собака. Та, которую вчера-позавчера показывали в сюжете про покусанного ребенка. Ребята выехали, зафиксировали фото-видеофиксацию сделали. Труп собаки забрали, он сейчас находится на коммунальном предприятии, положили в морозильную камеру. Но собака была с явными признаками отравления. Жителі будинку стверджують, мовляв, батько постраждалого хлопчика вже заявляв, що або перестріляє, або потруїть собак. Люди занепокоєні тим, що вихід подібних матеріалів в ефірі центральних каналів провокує зайву агресію до безпритульних тварин. До того ж, додають, у матеріалі явно перебільшили потенційну загрозу та кількість собак у даному дворі. Двір, в якому живе родина Василя, окупували майже півсотні тварин. Серед них є і стерилізовані пси із кліпсами на вухах. Та агресивних, необстежених тварин у зграї більшість. Цих собак тут 45 штук в цьому дворі. Кожен день утром в 9 часов і в пол шестого вечора я йду мимо цього двора. Ні разу за все время, це вже місяця 4, я не бачила ніякої ситуації, яка б говорила про те, що собаки в цьому дворі агресивні. В відличі від того, як було сказано в новостях, що собак тут 45, максимум со щенками в этом дворе можно насчитать до 20. Причем собаки все мирные. Жителі будинку, де стався інцидент, розповідають, більшість тварин не агресивні, собаки чіповані, люди збирали на це власні гроші. На даний момент у нас відбувається отлов животних в этом дворе. Ми забираємо зараз і вже простерилізованих собак, і ще не простерилізованих, тобто ті, які були простерилізовані раніше, ми забираємо їх на пристройство, тому що в цей двор ми їх повернути не можемо, тому що від людей ісходить явна загроза того, що будуть травити далі. Одні собак кормять, люблять, пристраюють щенків, збирають гроші на стерилізацію, а вторі, к сожалению, їх травлять, ганяють, учать своїх дітей, щоб кидали камнями, забивали палками. В результаті отруєння п'ятеро цуценят у важкому стані перебувають в центрі захисту тварин. Інших собак заберуть туди ж для тимчасового утримання. Далі співробітники центру спільно з волонтерами та небайдужими жителями будинку, де все сталося, шукатимуть тваринам нових господарів. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. І в Миколаї за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» продовжує свою роботу відкритий експертний форум «Розвиток Миколаївщини». Сьогодні у сільському господарстві проблем чимало. Миколаївщина, як один з найбільших сільськогосподарських регіонів країни, на жаль, не є винятком. Головні проблеми, перш за все, пов'язані з тим, як мешканцям сіл реалізовувати власну продукцію за справедливими цінами на внутрішньому ринку України. Тому останні декілька тижнів члени робочої групи з питань сільського господарства та переробної промисловості форуму «Розвиток Миколаївщини» присвятили напрацюванню можливих шляхів вирішення саме цих проблем. Не можемо ми промовчати за ту проблему, яка виникла в сільському господарстві у напрямку закупівлі молока у домогосподарств.
Мета нашого проєкту – це підвищення доходів сільського населення від утримання великої рогатої худоби шляхом створення мережі молокоприйомних пунктів, молокопереробних заводів. А саме головне – це закупівля молока у домогосподарств за справедливими цінами, що приведе до кращого фінансового стану кожної родини в кожному селі. Сільське господарство – одна з найпріоритетних отраслей в нашій області. Ну, перше, що ми будемо виступати за дотримання сівообороту. Також ми будемо виступати за увеличення орендної плати пайщикам з 5% хоча б до 8%. Також хочемо створити сеть кооперативів на селі, тобто по збору молока. Ми хочемо, щоб государство мінімально участвувало в питаннях регулювання земельних отношений і роботи аграрних компаній. Взагалі, у форумі «Розвиток Миколаївщини», роботу якого координує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», беруть участь 10 робочих груп, які займаються напрацюванням шляхів вирішення соціально-економічних питань регіону. Все, такими були події п'ятниці 11 вересня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра. Нагадую, завтра всі ми, городяни, будемо святкувати день народження, 226-ту річницю нашого рідного міста. Бажаю вам гарного відпочинку, приємного настрою. Відпочивайте. Бувайте здорові!